Процес перемовин, схоже, помер, бо не подає ознак існування. При цьому президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю Reuters, що Україна серйозно ставиться до цих мирних переговорів з Росією, і увага, зараз барабанний дріб, буде краще, якщо переговори з російською стороною вестимуться на рівні лідерів країн. Мені здається, це якась хвороба, бо ми вже це бачили. Мені треба зустрітися з Путіним, казав Зеленський, просто подивитися в очі. Ми з ним домовимось, ми сядемо. Оцей мачізм, я думав, що він від нього вилікувався, інфантильний мачізм. Колишній капітан клубу веселих і кмітливих хоче знову зустрітися з екс-капітаном ФСБ? А звідки ця тяга до зустрічі з Путіним? І ця зустріч, ти віриш, от ти особисто, що вона може дати хоч якісь результати, і що Путін на неї погодиться? Той Путін, про якого сам Зеленський каже, йому не потрібні ці переговори. Навіщо взагалі таке заявляти? І чи ця заява відбулася через відсутність взагалі альтернативного плану і для того, щоб хоч якось підтримати життя в помираючих, таких симулякрах переговорів? Я от якраз в цьому випадку не бачу ніякої там жахливості, але й не бачу ніякої... Це безглуздо, це не має сенсу. Ні, диви, як на мене, просто це та ситуація, коли чим би не тішилися, тому що Путін не погодиться на цю зустріч, ясно. Розігрується те, щоб Трамп сказав, щоб Зеленський весь час сказав, що я готовий, Путін мовчав або казав ні, і Трампу могли казати, так везіть Путіна, привезете Путіна, добре, продовжимо. Я просто не дуже люблю такі прості конструкції, вони самі по собі є слабкими, тому що... А що вони не спрацьовують? Вибач, будь ласка, вони не спрацьовують. До певного моменту можуть спрацьовувати, потім вони ламаються. Тобто це можна 1, 2, 3, 5 разів сказати, але далі воно вже починає не діяти, тому що ніхто на це не звертає увагу. Тому саме по собі це ніякої собі загрози не буде. Але питання в тому, чи це елемент більшої стратегії, чи ні. Якщо елемент більшої стратегії, я не знаю, може така існує, то тоді нормально. Якщо це не елемент більшої стратегії, це просто заглушка для того, щоб було що відповісти і не рухатися, то вона амортизується з часом і перестане діяти. Тому не бачу в цьому нічого катастрофічного, але й не бачу в цьому нічого позитивного і хорошого. Як на мене, просто жуйка. Можна і жувати, але скоро вона перестане бути смачною. Нічого важливого тут. Нічого неможливо домовитися з Путіним. Тобто, зустрічі не буде, б, предмет домовленості нема, в, нічого не зможе досягнути Зеленський персонально, сказавши щось Путіну. Єдине, тут конструктив, я кажу, що Путін не буде зустрічатися від слова зовсім. Причому один з факторів, може Зеленський наполягає тому зустрітися з Путіним, що він просто хоче його власними руками придушити, не знаю, йому там шию зламати, кадик вирвати, не знаю. Зеленський же в тренажерку ходить, може для того і тренується, власне. Він би війшов в історію людства, не менше. Це навіть не просто герой України був би, але я думаю, що про це би міфи би складали би ще покоління в світі. Якщо б на зустрічі з Путіним Зеленський просто одним вдалим ударом, не знаю, ручки в око чи вирваним кадиком просто вбив би мразоту на місці. І все. Я теж політолог, не фантаст. Ти ж хотів, щоб це якусь мало свою там візію, стратегічну рамку, я ж покажу. Або отак, або тоді в цьому нема сенсу. Дивись, розуміючи психотип Зеленського, він класичний чау-чау. І коли ти кажеш про таке, до речі, я тобі хочу сказати, що Зеленський по формату теж не дуже, йому теж потрібна зустріч з Путіним. Бо після зустрічі з Путіним, якщо нічого не буде досягнуто, а нічого не буде досягнуто, уяві, наприклад, то результат буде поганий для нього, в першу чергу. І при всьому цьому, знову ж кажу, єдине, що може примусити Путіна сісти за стіл переговорів, відсутність бабла і стабілізація фронту. От зараз Reuters повідомляє, 40% російського відвантаження нафти знищено. 40% потужності. Не можуть вони. Зараз би Путін з задоволенням відвантажував би барель за барелем. Але невідомі, але дуже позитивні дрони, які прилетіли на Усть-Лугу, хоча я все ж таки вважаю, що це Ленфільм знімав в кіно,
і просто кинули десь недопалок. І от ми побачили цю ситуацію, але дуже красиво, дуже. Так от, Піротехніка неякісна. та піротехніка неякісна. Пам'ятаєш, ви постійно палите там, де не положено. Паліть там, де не положено. Так от, вони дорожче зараз не отримують, але треба стабілізація фронту. Для цього треба інший підход. Ми про це трохи пізніше поговоримо. Вибач, будь ласка, ти знаєш, там не дуже добре себе почуваю, але питання в іншому. Питання в тому, що не використовуються можливості. Чи готовий Путін зараз до чогось? Ні, але його можна тиснути і примушувати. Він може грати, робити історію, що це жест доброї волі, все що завгодно, але тільки через примус. Тому я не можу зрозуміти, чому лунають заяви замість того, щоб концентруватися на діях. Мені здається, так було б краще. Хоча, давай відверто, в Верховній Раді відбувається так само. Заява всіх на фронт, якщо не будуть служити в Верховній Раді, потім через посіпак запустити людей в Верховну Раду, хай вони цим депутатам. До речі, я не бачив жодного провадження поза тих, хто закликав до нанесення фізичних пошкоджень представникам влади. Там взагалі це державним діячам. Депутат це є державний діяч. Дивна історія. А що ж так? А що ж так? Що ж правоохоронні органи це не помітили? Але криза у Верховній Раді ж теж нікуди не ділася. І попри відмови Зеленського її визнати, вона існує. Законопроекти МВФ не проголосовані. Після того, як парламент відхилив законопроект щодо підвищення податків, Кабмін готує новий пакет змін, і десь там 10 числа вони планують вже там 8, 9, 10 проголосувати. Це пакет змін до Податкового кодексу про перегляд оподаткування цифрових платформ, міжнародних посилок та малого бізнесу, ФОПів. Про це заявив міністр фінансів України Сергій Марченко. Але ж, я не знаю, чи це допоможе подолати кризи? Будуть голоси? Поки що нічого про це не говорять. Вони просто відтермінували. Але, до речі, час нам давали до 1 квітня, до Дня дурнів. Але схоже, що дурні це не зрозуміли. То чи варто, може, якось шукати варіанти? Наприклад, після розмов з деякими слугами впливовими, я хочу поставити тобі запитання, чи варто цьому уряду готуватися до складання повноважень? Бо це, як не дивно, багато хто зараз бачить варіантом виходу з кризи. Які інструменти взагалі залишились у Зеленського, щоб подолати кризу? Чи це вже перманентний стан цього парламенту? Я сьогодні, як і обіцяв, буду небагатослівний. Механізми є для того, щоб вивести з коматоза, але є два способи. Один, як завжди, в нас частіше за все відбувається екстенсивний, тобто паліатив. Зараз взяти там, створити конверти потовстіше для частини депутатів, теки потовстіше з розслідуваннями для інших депутатів, взяти при цьому за одне причинне місце ряд груп, на які орієнтуються частини депутатів, і, коротше, такими методами різного характеру впливу можна забезпечити голосування на певний період часу. Але це буде останній ривок, після якого воно вже просто все розсипеться, причому, скоріш за все, навіть в процесі вже по частині не спрацює. Тобто, я думаю, що це балансування на межі, з ким спрацює, а з ким ні, і можливість там дозібрати голоси. Другий варіант – це не екстенсивний, а це роблення висновків з проблеми, бо криза, яку ми спостерігаємо, вона не політична, вона управлінська, перш за все. Політична, до речі, вже там починає нашаровуватися. Якщо ще рік тому там не було політичної кризи від слова зовсім, то наразі вона вже починає вимальовуватись як наслідок. І якщо нічого не робити, то тоді так, ми ще отримаємо політичну кризу, а потім ще й електоральну. Але, бо вибори провести не можемо. І відповідно зараз ще можна випрацювати механізми. Перше, це механізм взаємодії всередині влади. Єрмака пішов Зеленський, але модель альтернативної не було розгорнуто. Тому маємо зараз цілу низку правісів, бо функції обвисли просто-напросто, вони не виконуються ані в Офісі президента, ані передані назад там, де вони мають виконуватись іншим органами влади, парламентом, урядом, інституціями різними. Другий момент – це діалог президента з власною фракцією. Не ви підете воювати в окопи тощо, я окремо, а вони окремо. Ні, так не працює. Зеленський їх привів, вони прийшли на імені Зеленського, половини 90% з них суспільство не знає. Відповідно, і відповідальність несе Зеленський в очах суспільства.
Маніпулятивно, політтехнологічно можна частину цієї відповідальності спробувати скинути, і в принципі це вдається. Але все одно частина залишатиметься. І тоді ми маємо ситуацію зі стагнацією рівня довіри. Тому для здорової ситуації варто було би навпаки зараз президенту відновити діалог з фракцією, тим паче, що президентська магія ще залишається як елемент, як механізм дієвий, бо більше нічого цю когорту депутатів у його власній фракції не об'єднує. Вони об'єднані були лише ним, як постаттю, такий лідерський тип, в чистому вигляді. Ідеологія різна, погляди різні, корупційні інтереси різні, некорупційні інтереси різні, амбіції зашкалюючі, конфліктуючі, досвід абсолютно різний життєвий шлях. Ніхто з них там барикади разом не проходив, декілька виборів не стоптував кросівки. Ну нічого не об'єднує людей, окрім Зеленського. Третє. Діалог президента з головами фракцій і з позапарламентськими силами навколо парламенту. Це також необхідно. І тут моральні авторитети, церкви, бізнеси, того, що тут купа всього можна, це вже елементи компенсації відсутності електорального процесу для того, щоб забезпечити так звані механізми партисипації і деліберативності. Ну, це вже там політнауковою мовою, просто все це виписано дуже добре, воно є в підручниках, просто що ці підручники 90%, 95% тих, хто приймає рішення нині, їх навіть в очі не бачили. І не певен, що взагалі змогли би прочитати, бо, по-моєму, довше, ніж допис в Іксі, навіть не в Фейсбуці, багато з них не здатен прочитати. Тому сфокусуватися. І ми маємо ситуацію, коли власне потрібні ці компенсаторні механізми. Також вони необхідні навколо самого парламенту, тому що парламент має повернути собі роль парламенту. І в цьому має бути зацікавлений, заінтересовані як уряд, так і офіс президента. Бо з недієвим парламентом все піде на дно.